17 листопада молодь святкувала Міжнародний день студента. Як завжди яскраво, гучно та весело відзначили цей день в Олександрійському училищі культури. Ми з нашого досвіду знаємо, що це найщасливіша пора, яка є в житті кожної молодої людини, особливо якщо вона навчається і є студентом. Тому хочеться сьогодні мені сказати, ви знаєте, через деякий час оці іспити, які приходять на сесіях, так, для вас будуть казатися, ну, такою невеличкою легкою розвагою, під час якої ви отримали відповідний адреналін, особливо коли ходили перездавати той чи інший залік або екзамен. От. Але це все студентське життя, яке складається за таких невід'ємних частин, як заняття, завдання, іспити, заходи, на які ви любите ходити, а ви ще їх не тільки любите, ви ще їх гарно проводите. Сьогодні мені хочеться сказати, що студенти у нас найкласніші в світі. У після привітальних слів найкращі студенти з різних курсів та спеціальностей отримали грамоти за свою активну участь та успіхи. Цікаво для всіх присутніх стала магічна театралізована програма. Студенти шукали формулу успіху у навчанні, а також оспівували одвічні проблеми студентського життя. Тебя я вижу всегда, но не отдам никогда. На самом деле, весь друзьями суету сегодня съели. Незаметно дни, как птицы, пролетели. Неужели я наелся еле-еле? Магічні пошуки формули успіху студента тривали кілька годин. За цей час на сцені виступили талановиті студенти, гордість училища культури. Святкування видалося цікавим та веселим, особливо для першокурсників, котрі зовсім нещодавно стали студентами.